В ефірі телевізійні новини Миколаївщини на годиннику 17. В студії працює Ольга Бережна, тож розкажу вам про події, які відбулися в місті та області. Сьогодні в Україні вшановують ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції. У Миколаєві громадськість зібралась біля пам'ятника «Скорботний янгол Чорнобиля». Ліквідатори наслідків аварії на Чорнобильській АЕС стоять трохи осторонь. На камеру неговірки. Розповідають, що згадувати ті часи не дуже хочеться. Олександр Ковалевський тричі був у зоні ураження, як пожежний у складі 2-ї пожежно-рятувальної частини. Кожне відрядження тривало півроку. Каже, поїхав у зону, бо вважав, що чинить правильно. Як мовиться, запропонували, то треба їхати, порятувати батьківщину все-таки. Я співчуваю тим людям, які все-таки там були, які стали інвалідами, як наслідок, які втратили своїх рідних. Тепер на пенсії. Весь цей час, як і інші ліквідатори, борються з іншим ворогом – хворобами. Отримана доза радіації забирає не тільки здоров'я, а й поступово життя. Я приймав організацію, приймав 10 тисяч осіб, а сьогодні 6 490 осіб разом з дітьми, разом усіх категорій. Це питання таке. Із 2,6 постраждалих в Україні сьогодні в нас ліквідаторів 204 220 осіб. Мінімальна пенсія 1500, що лежить хворий, ліки дорожчі. Для лікування дають 63 мільйона по всій Україні. Що можна лікувати? На мітингу представники влади обіцяли ситуацію виправити, зробити все можливе, аби повернути втрачені чорнобильцями кілька років тому пільги. До речі, 19 квітня Верховна Рада спробувала проголосувати це питання, але його підтримало лише 190 народних обранців. Тож ліквідаторам та тим, хто має статус чорнобильця інших категорій, залишається лише покласти квіти та чекати на виконання обіцянок. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тріщини на стінах, проваля під фундаментом і стеля, що протікає. В такому стані перебуває новобудова на вулиці архітектора Старова, 14Б. Багатоповерхівку забудовник здав в експлуатацію 1,5 роки тому за програмою молодіжного кредитування. Однак вже зараз мешканці побоюються, кредити їм залишаться на більш тривалий термін, аніж квартири, за яким сплачувати ще понад 25 років. Володимиру Сіряченку 29. Чоловік має дружину та 2 дітей. До програми молодіжного кредитування житла потрапив 5 років тому. 2 з них живе в новій квартирі. До новобудови в'їхали одразу. Щойно багатоповерхівку здали в експлуатацію. Перші проблеми розпочалися, як здали будинок. На тривалий час ремонтували вже утеплення. Тріщини утепленнями йдуть. Були проблеми з вентиляцією, але у мене це вирішилось просто ремонтом вікон, доопрацюванням. У Володимира кредит на 30 років. Чоловік каже, що квартально вносить гроші за житло. Однак постійно доводиться щось доробляти після забудовника власним коштом. Та недоліки не лише в окремо взятих квартирах. Є проблеми, які матимуть наслідки для всіх мешканців. Наприклад, котлован, що утворився під вимощенням біля будинку. Власники квартир підозрюють про рахунках під час будівництва саме організацію підрядника. Тому ініціювали загальні збори. На них запросили представників міської влади, фірми забудовника і навіть прокуратуру. І не видно було? Видно було. Я думаю, там все було чудово. І зрозуміло, чого воно сиплеться. Тобто те, що нас зібралось тут сьогодні багато людей різних структур, це дуже добре. І гадаю, це нам допоможе. І гадаю, ось воно майбутнє руйнування. В свою чергу директор МЖК «Миколаїв Молодьбуд» каже, про претензії від мешканців будинку напряму чує вперше. До цього жодного листа чи скарги очолювальним ним організація не отримувала. Взагалі-то в нормальних відношеннях потрібно звертатись безпосередньо, і раніше це було, безпосередньо до будівельників. Щоб не збирати ось так все місто, можна було до нас. Якщо б ми сказали, що ні, нічого не будемо робити, ну тоді зрозуміло. А ще запевняє, всі недоліки готові усунути коштом забудовника, якщо експертиза доведе. Проблеми в багатоповерхівці з'явились через провину МЖК «Миколаїв Молодьбуд». Зібрати фахову комісію запропонували заступник міського голови Юрій Андрієнко та депутат міськради Олексій Лєпішев. Люди дорожать своїм майном. Тому їм треба допомагати. Потрібно не допускати таких помилок в майбутньому при будівництві. Дольовому будівництві, як було тут. Щоб ми потім шукали, проводили роботу над помилками.
Комісія має розпочати роботу протягом 2 днів. Про результати повідомити не пізніше, аж за місяць. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Прищепити дітям любов до книги у незвичний спосіб. У загальноосвітній школі номер 6 учні молодших класів вчать літературу в ігровій формі. Як саме це відбувається, дивіться далі. В актовому залі школи на сцені перешачки. Діти інсценують казку Миколи Носова «Незнайко». Вчителька Світлана Назаренко розповідає, твір обирали разом з учнями. Готувалися кілька місяців, вчили слова та підбирали костюми. Таким чином намагаються прищеплювати школярам любов до літератури. Ми ще маленькі, перший клас, тому почали задовго, заздалегідь готуватися. Захід дуже цікавий, він розвиває у дітей творчість, уяву, розвиває пам'ять, дуже подобається і дітям, зазвичай, і батькам. Им нравятся, естественно, эти все театральные постановки. Так гораздо веселее. Плюс родителям очередной раз надо встряхнуться подготовки костюмов, где-то поискать, где-то самому соорудить. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На радіо Миколаїв ФМ започатковано цикл програм «Мистецтво жити». Герої програми – люди непублічні. Вони рідко дають інтерв'ю для ЗМІ чи діляться результатами своїх досягнень на благо громади в соцмережах. Тож часто про їхні заслуги більше знають в інших містах чи країнах, аніж у рідному Миколаєві. Саме таким є герой однієї з програм – чемпіон світу з тхеквондо Григорій Хозяїнов. Вихованці тренера цими днями брали участь у чемпіонаті України з тхеквондо, що відбувся у Харкові. Миколаївці завоювали 11 медалей на цьому турнірі. Всього було 1700 учасників зі всієї України. Миколаїв представляли 19 спортсменів, тож 11 медалей – це досить високий результат. Дві золоті медалі виборола Марія Лабузова, яка разом із тренером завітала сьогодні до студії «Радіо Миколаїв». Оскільки в цьому році ввели новий формат чемпіонату, я виступила в 2 категоріях – дорослі і молодь. І в 2 категоріях я здобула 1-е місце. Так, було важко, тому хочу подякувати своєму тренеру за те, що змогла стати майстром спорту. В принципі, мені сподобалось. Вона, кстати, перший учасник. Марія, до речі, перша учасниця від Миколаївської області на чемпіонаті світу. Вона завоювала 5-е місце, і це також дуже хороший результат. На сьогодні вона перша в своїй категорії в Україні і вже 2-й рік утримує цю першість, бо знову стала чемпіонкою України. Щоб зламати стереотип, що юні спортсмени потрібні лише їхнім батькам і тренеру, Григорій Хозяїнов також допомагає збирати благодійні кошти для участі своїх вихованців у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Тренера часто запрошують переїхати в інші країни, пропонують там високі гонорари. Григорій Хозяїнов відмовляється. Розповідає, що обрав шлях вчити бойовому мистецтву дітей у рідному місті. Перш за все, дуже надихає ставлення дітей. Можливість спостерігати, як дитина проходить у 6 років, а потім досягає успіхів. Це найбільше надихає, коли вони стають хорошими, повноцінними, всебічно розвинутими людьми. Тетяна Бакоцька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це все. Більше інформації вже о 19:00, тож залишайтесь на телеканалі Миколаїв.